І в Польщі вночі піднімали повітря винищувачі у зв'язку з ракетним обстрілом території України. Про це оперативне командування Збройних сил Польщі повідомило в мережі X. Як зазначалося, оперативне командування Збройних сил вночі зафіксувало активну діяльність дальної авіації Росії, пов'язану з завданням авіаційних і ракетних ударів по об'єктах на території України. Було розпочато необхідні процедури для забезпечення відповідно безпеки повітряного простору Польщі, і командування зазначало наступне: попереджаємо, що задіяно польську та союзницьку авіацію, що може призвести до підвищення рівня шуму, особливо у південно-східній частині країни. Після зниження рівня загрози операції польської та союзницької авіації у повітряному просторі Польщі були припинені, а розгорнуті сили та засоби повернулися до стандартної оперативної діяльності. Як повідомлялося, упродовж останніх кількох місяців у Польщі неодноразово піднімали у повітря військову авіацію, зокрема 2 пари польських та американських винищувачів F-16, які патрулювали повітряний простір у східній частині країни. 29 грудня минулого року, під час наймасштабнішого в 23-му році ракетного обстрілу України, одна з російських ракет порушила повітряний простір Польщі. Ракета пробула у повітряному просторі тоді близько 3 хвилин і залетіла майже на 40 кілометрів углиб країни. Тоді у Польщі також піднімали у повітря 2 пари винищувачів F-16. Окрім протиповітряної оборони, нам потрібні далекобійні ракети. Канцлер Німеччини Олаф Шольц, зрештою, погодиться на постачання крилатих ракет «Таурус» Україні. Про це заявив лідер парламентської фракції ХДС-ХСС Німеччини Торстен Фрай з посиланням на НТВ. Я, звичайно, цілком можу собі це уявити, що Шольц передасть ракети Україні. Тому що мені здається безперечним, що «Таурус» – це крилата ракета, яка якнайкраще відповідає потребам України. Він зазначив, що мета України – завдати удару по російських лініях постачання і тим самим забезпечити певне полегшення щодо російських атак в Україні. Це тим більше необхідно, що українцям доводиться обходитися малою дещицею боєприпасів, які є в розпорядженні росіян. Тому я цілком можу уявити, що федеральний канцлер теж дійде до того, що в якийсь момент зробить це. Якщо говорити про «Таурус» для України, Україна ще минулого року попросила у Німеччини далекобійні ракети, які здатні знищувати цілі на відстані 500 кілометрів, проте Берлін цурається передачі. Сам канцлер Німеччини Олаф Шольц виступає проти. Він пояснював це тим, що для таких поставок нібито потрібна була присутність німецьких солдатів на місцях. Також Шольц заявляв, що про те, що у разі надання силам оборони України «Таурус» ракети при неправильному використанні можуть вдарити по одній із цілей у Москві. Водночас міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявляв, що постачання «Таурус» вплине на здатність України захистити себе. Та чи здатна захистити себе Росія? РФ почала перекидати військових з фронту в Україні, щоб обороняти Білгород. Про це повідомляє агенція Bloomberg. Таку інформацію журналісти агенції отримали від анонімного джерела близького до Кремля. Атаки на Білгород змушують Росію відтягувати сили від лінії фронту, заявила близька до Кремля особа, яка побажала не називати свого імені. Співрозмовник видання сказав, що війна триває на території Росії. Однак, незважаючи на це, більшість мешканців Білгорода продовжують підтримувати російського лідера, диктатора Владимира Путіна. 3 повстанські російські групи РДК, Сибірський батальйон та Легіон Свободи Росії взяли на себе відповідальність за нещодавні атаки на Білгород. У середу вони попередили у соціальних мережах, що напади посилюються, та закликали губернатора області видати наказ про повну евакуацію цивільного населення регіону.